Вы слушаете радио Крым Реалии. В студии для вас работает Елена Римовская. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. У вас есть возможность смотреть нас на YouTube-канале Крым Реалии. Можете там оставлять свои вопросы, комментарии непосредственно под трансляцией. Или же можете звонить нам в прямой эфир по телефону 8 800 10 06 926. Это бесплатный номер для звонков из Крыма. Есть возможность также позвонить для жителей материковой части Украины 044 490 2905. Приветствую всех наших слушателей, которые только к нам присоединились. И приветствую гостью нашей эфира. По скайпу к нам присоединяется Татьяна Терен, исполнительный директор PEN Ukraine или Украинского центра международного PEN-клуба. Татьяна, добрый день. Добрый день. Спасибо за то, что вы согласились принять участие в нашей программе. Я думаю, что перед тем, как мы поговорим непосредственно и о неделе солидарности с Кирымлы, было бы неплохо рассказать части наших слушателей, которые, возможно, не в курсе, что из себя представляет PEN-клуб, кого объединяет, что это за люди. В цілому PEN-клуб в Україні є однією з організацій національних, які є в усьому світі. Тобто можна говорити, що майже в кожній країні у світі є свій PEN-клуб. Це може бути одне відділення чи кілька. І в Україні PEN-клуб діє вже з кінця 80-х років, тобто досить тривалий період. А в усьому світі PEN-клуби працюють уже майже 100 років. PEN-клуб є досить унікальною організацією, оскільки він об'єднує два напрямки. З одного боку, це організація, яка працює з промоцією культури. Ви вже згадували про культурну дипломатію за кордоном, про промоцію культури всередині країни. Але крім того, PEN-клуб був створений з правозахисною метою. Тому, крім того, що ми працюємо з культурою і літературою, ми ще і маємо, це наше завдання, воно прописане в нашій хартії, ми працюємо з правами авторів, не лише наших членів, а взагалі авторів, які є в Україні, і чиї права, власне, порушуються. І у випадку згаданих чи то анексованого Криму, чи окупованого Донбасу, ми, звичайно, так само насамперед працюємо із справами журналістів, письменників, блогерів, які зазнають утисків через їхню професійну діяльність. Ну, мы обязательно об этом еще поговорим. Я позволю себе сделать такое небольшое примечание, что президентом PEN Ukraine является украинский писатель Андрей Курков. Это, я уверена, что многие в Крыму знают об Андрее Куркове. Он действительно такой популярный, можно сказать, автор, и за границей в том числе много переводов его произведений. Но вообще сколько сейчас членов украинского PEN-клуба? Сьогодні нас 129 членів, тобто це вже досить така велика організація, і я можу згадати ще для кримчан теж відомі, я думаю, що для них імена. До PEN-клубу в Україні сьогодні входить, наприклад, Алім Алієв, програмний директор Кримського дому, відомий громадський активіст, входить історик Гульнара Бекірова. І не так давно ми також прийняли в нашу організацію Бекіра Мамутова, теж журналіста з Криму. І треба сказати, що для нас дуже важливо об'єднувати авторів з Криму, журналістів з Криму, теж в нашій організації. І я ще не згадала, звісно, вашого колегу Миколу Семену, з яким ми теж працюємо вже кілька років. Ми стежили уважно за його справою і дуже раді, що ця справа вирішилася, і пан Микола зміг повернутися зараз до своей профессиональной деятельности. Начнем, наверное, от самого актуального. Все-таки начнем с недели солидарности с Кирымлы. Как раз 24 мая эта неделя, эта акция закончилась. Началась она 18 мая. Организовано было это мероприятие совместно PEN Ukraine с Крымским домом, правозащитными организациями Крымсос и Центр громадянских свобод, Центр общественных свобод, это тоже правозащитная организация, и Крым Реалии тоже приняли определенное участие в этой акции. Тут, кстати, можно напомнить нашим слушателям, что 16 мая перед началом акции Крым Реалии пообщались с Алимом Алиевым, которого как раз Татьяна Терен упомянула, как члена PEN-клуба. Он тогда давал нам интервью, как программный директор Крымского дома, анонсировал эту акцию. И вот мне кажется, что уже, наверное, можно подвести какие-то итоги, как эта акция прошла и почему вообще возникла эта идея вот в таком виде провести такое мероприятие.
В цілому ідея такого тижня солідарності виникла у нас в співпраці з американським пен-клубом. Ми з ними ще кілька місяців тому обговорювали, як ми разом можемо привернути увагу до справ кримських громадянських журналістів. Тому що на сьогодні це ті справи, з якими ми насамперед працюємо, і нам дуже важливо щоразу, як в правозахисній діяльності, знаходити приводи, придумувати події, які можуть нам допомогти знову і знову привертати увагу до цих справ. Ну і коли ми почали це разом обговорювати, ми зрозуміли, що центральна подія, яка дуже важлива насамперед, звісно, для кримських татар, але я вважаю, що і взагалі для всіх українців, це 18 травня, день депортації кримських татар, чи день пам'яті про жертв геноциду кримсько-татарського народу. І ми зрозуміли, що ми візьмемо цю дату як певну таку відправну точку для того, щоб почати цю розмову. І ми розуміли, що в нас було насправді кілька цілей. З одного боку, звісно, потрібно знову і знову нагадувати про події 44-го року, оскільки, на жаль, навіть до сьогодні є дуже багато стереотипів, викривлених фактів, які потрібно змінювати, пояснювати і нагадувати, що насправді відбулося. Нагадувати, що, власне, це був геноцид кримсько-татарського народу, продуманий, спланований і реалізований трагічно для народу, і взагалі для Криму і для України. З іншого боку, ми дуже хотіли розтягнути цю подію в часі, зробити хоча б тиждень для того, щоб про депортацію і про проблеми Кремли не говорили тільки один день у році. Це абсолютно неправильно, і ця тема не повинна сходити з наших якихось інформаційних стрічок та новин, скажімо. І тому ми хотіли зробити це довший період часу. Третє, що для нас було важливо підкреслити в цієї акції, був ще підзаголовок «Спільний біль, спільна історія», «Обща боль, обща історія». І ми хотіли цим показати, що дуже часто про депортацію кримських татар, або в іншому випадку, наприклад, про Голокост, говорять як про такі окремі сторінки. Не зовсім сторінки історії України, а ніби от такі окремі відгалуження, які ми теж повинні знати, але вони нібито розглядаються окремо. І ми дуже хотіли показати, що це наша спільна історія, і на цьому ми підкреслювали в усіх наших акціях. І якщо ми хочемо говорити про якесь майбутнє, про порозуміння, про зникнення тих стереотипів, які я згадала на початку, то дуже важливо розуміти, що це наш спільний біль, що ми всі разом пройшли через цю трагедію, і про неї важливо пам'ятати. Ну і наостанок скажу, що для нас лишався в пріоритеті, звичайно, цей момент пов'язаний із справами кримських громадянських журналістів. Це насправді тема, яка, як мені здається, недостатньо розкрита в наших медіа, вона недостатньо підтримується нашими медіа і журналістами. Наші журналісти не завжди солідарні з колегами, які працюють в Криму, і тому ми дуже хотіли теж звернути увагу на цю тему, більше про неї говорити. І, зокрема, спільно з Кримреалії ми підготували великий матеріал про феномен громадянських журналістів у наш час і про окремі справи, які нам важливо пам'ятати в цій історії. Я напомню нашим слушателям, что с нами на прямой скайп-связи Татьяна Терен, это исполнительный директор Украинского центра международного пен-клуба. Мы начали наш разговор с акции под названием «Неделя солидарности с Кырымлы». Она состоялась в Украине вот с 18 по 24 мая. Напомню нашим слушателям, что есть возможность звонить к нам и непосредственно из Крыма 8 810 06 926 и с материковой части Украины 044 490 29 05. Подсказывают мне коллеги, что у нас есть звонок. Здравствуйте, кто вы, откуда? Пожалуйста, ваш вопрос или реплика по теме. Здравствуйте, уважаемые ведущие, уважаемые гости и все, кто слушает Кремлянина 648, это Александр из соседней России. У меня такой вопрос, уважаемые гости. Вот насколько сейчас в связи с пандемией и вообще после 2014 интересно на Западе, что происходит у вас в Украине, и насколько на Западе обращают внимание, или насколько меньше стали обращать внимание на то, что происходит и в плане журналистики, культуры, и то, что делают наши негодяи. И второй вопрос, вот насколько вам удается перебить тот негатив, который несут наши негодяи, ну, по поводу того, что там, да, такого народа нету, как украинский, как такого языка нету и так далее. Насколько вам
удается на Западе донести, что есть такой замечательный народ, как украинский, есть замечательный украинский язык, на котором вы сейчас, уважаемые гости, говорите, и что есть такая страна, как Украина, и что надо вместе как-то, объединиться и действовать, потому что задача, я уже не раз говорил, наших негодяев, чтобы вас не было. Ну а Кремля, как всегда, удачи. Спасибо вам за ваш звонок. Напомню, что с нами на прямой скайп-связи Татьяна Терен, исполнительный директор Украинского центра международного пен-клуба. Задал вам наш слушатель вопрос, которые у меня были под конец программы заготовлены, но давайте их, наверное, все-таки обсудим сейчас. Я не до кінця розуміла про Захід. Я так розумію, наскільки наші питання і проблеми представлені, наскільки вони звучать взагалі в світі. Так? Я думаю, что тут, исходя из вашего опыта как раз работы по линии пен-клуба. Очевидно, нам здається, що всі ці питання і проблеми не представлені достатньо. З іншого боку, ми не можемо говорити, що українські проблеми чи питання наших політв'язнів, вони є забуті. При кожній нагоді, звісно, ці питання підіймаються і українськими дипломатами, і українськими журналістами, які працюють за кордоном, але сказати, що це достатня увага, ми не можемо. Тобто до цього ми працювали, наприклад, зі справами Станіслава Асєєва чи Олега Сенцова. І ми знаємо, що незалежно від того, чи ці люди є відомими, а Олег Сенцов все-таки був відомою людиною, так, і в Росії, очевидно, і в Криму, в Україні, і за кордоном. Незалежно від цього, завдання правозахисників і завдання медіа є одне, і воно головне – постійно привертати увагу до цієї теми. Якою б вона не була важливою, ми маємо зараз такий гіпернасичений інформаційний час, і будь-яка тема, вона постійно ніби затирається новими актуальними темами. Тому наше завдання – створювати інформаційні приводи і шукати механізми для того, щоб нагадувати про ситуацію, так? Нагадувати про анексію Криму, нагадувати про людей, чиї права порушуються в Криму, чи порушуються в Росії, бо частина політв'язнів перебувають в російських в'язницях. Тобто наше завдання не забувати про це і знаходити механізми, щоб знову і знову про це говорити. З боку пен-клубів я можу сказати, що ці зусилля постійно докладаються. Тобто зараз, окрім того, що відбулася кампанія в Україні, вона паралельно так само відбувалась в Америці за підтримки американського пен-клубу, і вони теж змогли за минулий тиждень опублікувати кілька нових матеріалів, присвячених ситуації зі свободою слова, наприклад, в Криму. Вони підготували низку відеоблогів за участі відомих і українців, і американців. І також вони готували більше такі правозахисні матеріали з аналізом ситуації, які потім поширюються в колі правозахисників і міжнародних організацій, які працюють з цими справами. Чи є це достатні зусилля? Я ще раз кажу, що я не вважаю, що вони достатні. Тобто ми повинні робити все для того, щоб кожен тиждень, щомісяця ми пропонували якісь способи, як ми можемо об'єднати зусилля і ще раз говорити про цю тему. Я нагадаю, що, скажімо, в лютому, тобто це буквально кілька місяців тому, ми проводили тиждень солідарності з нескореним Кримом, наприклад. Тобто ми весь час намагаємося, як люди, які працюють все-таки насамперед в культурній сфері, ми намагаємось знаходити ось ці механізми, як за допомогою культури, як за допомогою медіа ми можемо цю тему піднімати і пропонувати її так само європейським, американським і взагалі світовим медіа, наприклад. Я предлагаю сделать сейчас небольшую паузу и продолжим, еще немного поговорим все-таки о неделе солидарности с КРМЛ. Факты, новости, события, мнения экспертов, журналистские расследования. Узнать больше, узнать факты ты сможешь вместе с нами. Радио Крым Реалии 105,9 FM или 648 AM. Настрой свой приемник на правильную волну. Вы слушаете радио Крым Реалии. В студии для вас работает Елена Римовская, а с нами на прямой скайп-связи Татьяна Терен, исполнительный директор Pen Ukraine. Вот как раз Pen Ukraine, или Украинский центр международного пен-клуба, был одним из организаторов недели солидарности с КРМЛ, которая завершилась на этих выходных. Одним из таких главных ключевых заданий этой акции было рассказать жителям Украины более подробно и, возможно, даже более понятно, о том, что такое депортация
депортация крымско-татарского народа. Здесь важно, наверное, напомнить, что в 2015 году Украина признала депортацию крымско-татарского народа геноцидом. И с нами, вот я бы хотела все-таки у Татьяны еще уточнить такой вопрос. Вот все-таки, ну, казалось бы, да, если в 2015 году признали депортацию крымско-татарского народа геноцидом, казалось бы, что уже вот знание об этих исторических событиях должно было какое-то сформироваться у украинцев. Но, возможно, вот то, что вы организовывали эту акцию, было основано как-то на пробелах, которые вы заметили, да, на протяжении этих последних нескольких лет? Та я б не говорила, на жаль, про якісь пробіли. Нам насамперед йшлося про стереотипи, які ми вважаємо, що вони, на жаль, досі існують, і нам доводиться їх чути. По-друге, ви згадали про цей акт та визнання депортації 44-го року геноцидом, але ми знаємо, що не всі світові країни визнали депортацію Кремли геноцидом. Відповідно, значить, що наша інформаційна і дипломатична робота в цьому напрямку повинна також тривати. З іншого боку, ми так само хотіли показати, що ми лишаємося солідарними із самими Кремли, тобто це теж наш певний знак солідарності. І зараз я можу згадати нашу таку першу подію, з якої цей тиждень розпочинався. І це була велика дискусія за участі українських істориків, але так само за участі кримсько-татарських експертів, науковців. Скажімо, була Гульнара Кірова, був Рифат Чубаров, Наріман Жилялов. Тобто це були люди, які спробували протягом довше навіть ніж 2 годин, це дійсно була дуже велика онлайн-розмова, спробували поговорити спочатку про те, чим депортація, пам'ять про депортацію є для них самих, і потім зрозуміти, що ми ще не зробили у цьому полі для того, щоб цей факт був очевидним для українців, але так само для світу. Ну і виявилося якось наприкінці, після цієї дуже довгої розмови, був один головний висновок, який зробили всі, що такі розмови не повинні відбуватися раз на рік, які досі є в нашій країні, 18 травня, вони повинні відбуватися частіше. І тільки якщо дійсно це буде частина нашого постійного спілкування, обговорення на різних дискусійних майданчиках, тільки тоді можна буде сказати, що ми, от як ви говорили, заповнили ці пробіли, і всі прийняли цей факт, осмислили і зробили його частиною, власне, нашої історії, як я говорила на початку. На жаль, так сьогодні не є. І це стосується не тільки депортації Кремли. В нас є дуже багато сторінок, які потребують обговорення, сторінок історії. І найчастіше, на жаль, так буває, що ми говоримо про ці теми і проблеми в якійсь річниці чи в роковини цих подій. Це, звичайно, неправильно, и це треба змінювати, очевидно, що. В рамках этой акции звучало такое словосочетание, как гибридная депортация 2014 года. Что вы вкладываете в это понятие и, как это... Я так понимаю, что проводились определенные параллели между тем, что произошло в 1944 году, и тем, что произошло с Крымом в 2014. Насправді такі паралелі важко не проводити. Тобто історія часто нам пропонує якісь дати, які між собою просто починають розмовляти в такий дивний, символічний, трагічний спосіб. І в випадку Кремли так виходить, що вони дійсно пережили страшну, трагічно сплановану депортацію 44-го року. І тут минає кілька десятиліть, і вони стають знову заручниками схожої ситуації, заручниками анексії їхньої рідної землі, коли частина з них просто змушена залишити через це свої землі і свою батьківщину, так, якоюсь мірою. Тому нібито не можна сказати, що це теж є депортація, вона в такий спосіб не проводилася як 44-го року, але це депортація гібридна, власне, як і всі ті процеси, які зараз відбуваються і в Україні, і взагалі в світі. Ми говоримо про гібридні війни, і ми говоримо про гібридну депортацію. Тому що це є правда, що частина Кремли змушена була залишити свої домівки, залишити все, що було їм рідним і дорогим, переїхати в Україну, чи комусь довелось поїхати взагалі в інші країни, тільки тому, що їхня земля була анексована Росією, і вони не могли
прийняти цю ситуацію, і їм довелося залишити цю землю. Тому очевидно, що на кожному заході, який ми організовували в рамках тижня солідарності, ми говорили про це. І, зокрема, відбулося кілька теж, оскільки триває карантин, онлайн обговорень за участі правозахисників українських, навіть російських і закордонних, з Європи, з Америки. Ці події організовував Центр громадянських свобод. І на цих уже обговореннях правозахисники говорили про те, що вони можуть зробити сьогодні, щоб підтримати кримських татар в правозахисному полі. І знову ж таки те, що я сказала на початку, що ми можемо зробити, щоб підтримати, захистити і зрештою звільнити політв'язнів, серед яких левова частка сьогодні – це кримські татари, політв'язнів у Криму. Да, тут можно напомнить, что вот согласно релизу «Неделя солидарности с Крымлы» есть там такое упоминание со ссылкой на Центр общественных свобод, что по состоянию на сегодня по меньшей мере 92 гражданина Украины находятся в заключении в России или аннексированном Крыму, при этом в их числе около 70 крымских татар. Татьяна, у меня к вам еще вопрос. Вот тот факт, что мероприятие проходило в онлайн-режиме, да, в силу пандемии коронавируса, дало ли это вам возможность распространить это мероприятие на Крым в том числе, и пытались ли вы это сделать, чтобы в Крыму тоже смотрели и из Крыма тоже участвовали? На жаль, на цей момент я не можу ще ці факти підтвердити. Те, що серед наших теж співорганізаторів були організації, я не буду їх всі називати, які теж пов'язані з Кримом або які перебувають в Криму, дає нам сподівання, що відео, наприклад, наших онлайн-подій, що вони були переглянуті в Криму. Тобто ми для цього зробили те, що залежало від нас, хоча звісно, це не можна спрогнозувати і охарактеризувати сьогодні. Але треба сказати, що цей онлайн-формат, з яким ми всі почали тепер багато працювати в зв'язку з карантином, він все-таки в цій ситуації виявився помічником для нас усіх. Тому що будь-які заходи, які б ми зробили просто наживо в Києві чи в якомусь іншому місті України, вони б не відіграли такої ролі. Зараз є можливість збирати оперативно правозахисників з різних країн, в які ми не можемо сьогодні потрапити, і є можливість робити заходи і сподіватися, що вони потраплять, бо, власне, такої заборони немає, щоб заборонили якусь активність в соцмережах чи просто там в Ютубі, якщо ми організуємо. Це дає нам шанс, що ці події будуть переглянуті, зокрема, і на півострові. Я напомню нашим слушателям, что с нами на прямой скайп-связи Татьяна Терен, исполнительный директор Украинского центра международного пен-клуба. Эту часть нашей программы мы посвятили неделе солидарности с Крымлы. Как раз накануне 24 мая она закончилась. Это была акция, вот можно сказать так, главной целью которой была популяризация темы депортации крымско-татарского народа. Сделаем сейчас небольшую паузу и перейдем к еще одной не менее интересной теме нашего разговора. Когда власть, любая власть, запрещает СМИ, судит журналистов, блокирует информационные сайты. Принято решение об ограничении доступа к информации, распространяемой интернет-ресурсом Крым Реалии. Это значит лишь одно. От вас что-то скрывают. К сожалению, западные СМИ зачастую дают неправильную точку зрения, дезинформируют. А мы знаем, что информация и факты – это главное оружие общества против вседозволенности власти. Против вседозволенности власти. Вы слышите радио Крым Реалии. Елена Римовская работает для вас в эфире. Гостья по скайпу сегодня нашего эфира Татьяна Терен, исполнительный директор PEN Ukraine. И стоит отметить, что на прошлой неделе состоялось еще одно событие, которое, так непосредственно затронуло Крым в том числе. 21 мая состоялась церемония награждения премии имени украинского журналиста Георгия Гангадзе. 3 номинанта. Это основатель проекта Ukrainer Богдан Логвиненко, обозреватель Крым Реалии Павел Казарин и ведущий Роман Винтонев, он же Майкл Щур. Лауреатом премии стал обозреватель Крым Реалии, публицист из Крыма Павел Казарин. И вот стоит отметить, что премия имени Гангадзе основана PEN Ukraine в партнерстве с изданием «Украинская правда» и Ассоциацией выпускников Киево-Могилянской бизнес-школы. Татьяна, могли бы вы рассказать нашим слушателям подробнее об этой премии? Она относительно молодая.
Так, ви правильно згадали, що цього року премія була вручена лише вдруге. Тобто ми заснували цю премію минулого року, так само в травні, 21 травня, в день народження Георгія Гонгадзе, оскільки минулого року йому би могло виповнитися 50 років, і ми дуже хотіли, щоб ця подія не лишилася непомічена і не лишилася неосмислена нами, як медіаспільнотою. І тоді ця ідея з'явилася, і треба сказати, що з самого початку в нас було багато цілей, які ми спробували разом з нашими партнерами також осмислити і зрозуміти, що сьогодні для української журналістики є найбільш важливим і що б ми могли підтримати в рамках цієї премії. Тобто я можу сказати, що моя головна мета, коли я мріяла свого часу про цю премію, полягала в тому, щоб підтримати тих журналістів в Україні, які з різних причин на певному етапі свого професійного шляху дуже часто з цього шляху сходять, тому що в журналістиці, звісно, є дуже багато різних проблем, і вони часто можуть змінювати професію, вони можуть зневірюватися в журналістиці в Україні. І ми розуміємо, що причин для цього є дуже багато. Більшість наших медіа керуються в певні способи різними олігархами. Журналістика лишається в Україні небезпечною професією, бо щомісяця ми бачимо ці звіти про порушення свободи слова, про тиск на медіа з різного боку. Ми з вами щойно в перерві прослухали ситуацію, з якою стикається Крим Реалії, так і Радіо Свобода постійно. І в цій ситуації дуже прикро, коли люди, які віддають частину свого життя цій професії, просто змушені з неї йти. І тому для мене було дуже важливо, щоб ця премія підтримувала таких людей, показувала їм, що їхня робота не є марною, що ми її всі помічаємо, цінуємо і дуже хочемо, щоб вони продовжували цю роботу. З іншого боку, ми розуміли, що говорити про українську журналістику як абсолютно незалежне явище сьогодні дуже складно. І наше завдання було в рамках цієї премії, яка тепер є певною мірою цілорічним проєктом, тому що ми протягом року проводимо багато різних подій. Наша мета була консолідувати журналістське середовище в Україні, об'єднувати людей, які мають схожі цінності, схожі професійні принципи, і допомагати їм поступово будувати нове журналістське поле з усім іншими стандартами. Це така висока мета цієї премії. Поскольку можно было за церемонией тоже наблюдать онлайн, мы ее тоже смотрели. Я предлагаю послушать небольшой фрагмент выступления Сергея Дулепова, одного из меценатов премии имени Гонгадзе, представителя Ассоциации выпускников Киево-Могилянской бизнес-школы. Именно он объявлял, кто победил в этом году, и вот как он объяснил смысл существования этой премии. Я один з меценатів. Часом нас питають, навіщо ми це робимо. Є розуміння того, що для розвитку країни важливо розвивати незалежні медіа. І ми дуже хочемо, щоб і в Україні також їх з'являлося більше. Крім того, для нас важливо, щоб більше ставало серед людей критичного мислення, а це неможливо без професійних журналістів. Вот как обозначил, смысл существования этой премии Сергей Дулепов, один из меценатов премии имени Гонгадзе. С нами на прямой скайп-связи Татьяна Терен, исполнительный директор PEN Ukraine. PEN Ukraine – один из организаторов, основателей, наверное, корректнее будет сказать, премии. Татьяна, избрали лауреатом в этом году Павла Казарина. Он нам человек не чужой, это обозреватель Крым Реалии, один из ведущих некоторых проектов. Почему выбор пал в его пользу? Я не можу, напевно, коментувати таке запитання, бо я не входжу, нас це називається капітула премії, так, журі, я входжу до адмінкоманди, яка працює з цим проектом. Звичайно, щороку ми маємо дуже довгий процес висунення кандидатів, бо лише члени нашої капітули мають таке право пропонувати людей, яких вони вважають достойними для цієї премії. І цього року в нас був величезний довгий список, в якому було більше 20 кандидатів. І я вважаю, що кожен з них достойний цієї нагороди, і премія буде розвиватися, і, напевно, частину з них ми побачимо серед лауреатів наших майбутніх.
Після всіх обговорень, після обговорення того, які є сьогодні актуальні теми, виклики і чий голос, так, голос яких журналістів сьогодні є особливо важливим, ми отримали той короткий список, який ви вже згадували на початку, так, Богдан Логвиненко, Роман Вінтонів і Павло Казарін. Ну і, власне, потім після голосування членів капітули більшістю голосів переміг саме Павло. Хоча, ви знаєте, це такі речі, знову ж таки, ми тут згадували про якийсь символізм історії, тобто Павло, як представник Криму, перемагає в наш тиждень солідарності, і мені теж здалося в той момент, коли я разом з вами почула ім'я лауреата, подумала, як це не випадково. Тобто, певною мірою це теж певний знак підтримки Криму і кримським незалежним журналістам, яких сьогодні дуже мало, і які часто їхню роль виконують громадянські журналісти, беручи великі ризики для свого життя і для життя своєї родини. Тому для мене перемога Павла у цій премії цього року – це також і знак підтримки Криму. Я, наверное, все-таки упомяну нескольких, как минимум, членов представителей капитула, то есть жюри этой премии, можно так сказать. Это главный редактор, руководитель Украинской службы «Голоса Америки» Мирослава Гангадзе, президент Украинского фан-клуба, писатель Андрей Курков, соучредительница издания «Украинская правда», журналист Алена Притула. Это и первый лауреат прошлогодней премии имени Гангадзе Вахтанг Кипиани, это и Игорь Козловский, религиовед, писатель из Донецка, который был одним из политзаключенных, там непосредственно на территории под контролем группировки ДНР. Это и почетный президент Украинского фан-клуба Мирослав Маринович. Вот такое вот, не все, но часть участников капитула, кто решил в пользу Павла Казарина. И предлагаю сразу же послушать небольшой фрагмент речи Павла в рамках церемонии награждения премии имени Георгия Гангадзе. Ми живемо у світі, де насправді є величезна різниця між реальністю і тим, як люди її собі уявляють. Ми живемо у реальності, коли за нашу свідомість борються усі. І цю різницю між реальністю та уявою людей про реальність намагаються збільшувати як окремі фріки, як окремі політики, так навіть і цілі держави. У нас насправді є багато привідів для того, щоб програти, але я не бачу жодного приводу для того, щоб складати зброю. Дезертувати не будемо, саме тому, що це було б нечесно та нечемно по відношенню до людини, ім'я якої носить ця премія. Ну и тут можно напомнить о том, о чем Татьяна уже немного сказала, что как раз в день вручения премии 21 мая украинскому журналисту Георгию Гангадзе исполнился бы 51 год. Гангадзе, напомню, был найден мертвым осенью 2000 года. Заказчики его убийства до сих пор не найдены. Напомню, что с нами на прямой скайп-связи, Татьяна Терн, исполнительный директор PEN Ukraine. Татьяна, вот за эти 2 года существования премии, видите ли вы, возможно, что ее нужно как-то расширять, возможно, добавлять какие-то номинации? Есть ли у вас планы по развитию? Ой, це таке для мене, знаєте, дуже складне завдання, бо в людей, які цю премію засновували і з нею працюють щодня, в нас постійно величезні плани, і ми, звісно, дуже хочемо і багато номінацій, ми хочемо в рамках премії нові стипендії для журналістів, для того, щоб вони могли готувати великі розслідування, великі матеріали, ми хочемо робити школи, наприклад, для молодих журналістів, для студентів. Тобто в нас насправді дуже багато планів, і якраз у цей період, от наприкінці травня, початку червня, щороку ми збираємо коло співзасновників цієї премії, ми збираємо наших меценатів і ми збираємо експертів з медіасередовища. І разом протягом цілого дня ми говоримо про те, як цей проект має розвиватися наступного року, що кожен з нас може привнести в нього для того, щоб він вийшов на новий рівень. Тому, скажімо, минулого року, як я вже говорила, ми не просто зробили церемонію, а ми провели ще низку важливих подій. Ми заснували такий медіадень. Це день, коли в Києві відбуваються дискусії за участі журналістів, обговорення якихось актуальних для нашої сфери питань. Ми зробили низку важливих матеріалів, тобто якщо згадувати і говорити про Георгія Гангадзе, а це дійсно для нас ключове обличчя і ключовий символ цієї премії, то цього року на
наприклад, спільно з виданням Reporters ми підготували великий спецпроект, який допоможе нагадати про Георгія, нагадати про його справу, оскільки ми, працюючи з цією премією, стикаємося з тим, що дуже багато молодих людей, на жаль, сьогодні не знають, хто такий Георгій Гонгадзе. Це дійсно велика проблема, великий прорахунок взагалі України, нашої журналістської освіти, і це ще одне з наших завдань, яке ми хочемо постійно виправляти. Це нагадувати про нього і говорити, що його справа не забута. Я напомню нашим слушателям, что церемония награждения премии имени Гонгадзе состоялась на прошлой неделе, 21 мая. Мы обсуждаем эту тему, и не только эту тему, с исполнительным директором PEN Ukraine Татьяной Терен. Сделаем еще небольшую паузу, и я все-таки хотела бы поговорить с вами более подробно об инструментах культурной дипломатии. Команда «Радио Крым Реалий». Серьезная, веселая, оперативная, дружная, любопытная. Утром и вечером мы вместе с вами. Вы слушаете радио Крым Реалии. В студии для вас работает Елена Римовская. Татьяна Терен, исполнительный директор PEN Ukraine, с нами на связи по скайпу. Татьяна, я могу предположить, что часть наших слушателей, зрителей, тех, кто смотрит нас на YouTube-канале Крым Реалии, может до конца не понимать, какие инструменты влияния могут существовать вот у таких неправительственных организаций, как Международный PEN-клуб. Да? Вот если даже взять на примере, возможно, крымской темы, как вы можете охарактеризовать, как работают вот эти инструменты культурной дипломатии? Я помню, например, точно то, что помню, это акция в поддержку Николая Семины, но я уверена, что она была не единственной, да, которую можно привязать к Крыму. Как это работает на практике? Ми вже з вами на початку згадували, що в PEN-клуб в Україні входить на сьогодні 129 членів. Більшість із них – це відомі письменники, журналісти, видавці, перекладачі. Частина з них є достатньо відомою взагалі за кордоном. Тобто ви говорили про нашого президента Андрія Куркова, але також до PEN в Україні входить, скажімо, Сергій Жадан, Микола Рибчук, Оля Гнатюк. Це люди, які дійсно відомі за кордоном. І коли ми говоримо про те, що є нашим головним інструментом, нашою головною силою, то це якраз репутація, так, організації, репутація цих людей і наша можливість за допомогою наших зв'язків і наших знань поширювати важливі ідеї і про українську культуру, і, зокрема, про випадки, коли порушуються права авторів, журналістів чи письменників в Україні в інших країнах. І для цього існує багато інструментів, але так само, як взагалі з правозахисними акціями, потрібно постійно шукати якісь нові інструменти. Окрім того, що ми проводимо періодично якісь великі акції, тобто Тиждень солідарності, наприклад, з Кремли, про який ми говорили, він теж відбувався одночасно в Україні і в Америці. І це теж певний інструмент дипломатії, наша співпраця з іншими пен-центрами, наша робота пов'язана з тим, щоб пояснити і донести інформацію до колег в інших країнах і попросити їх підтримати нас на цьому етапі. Тобто дуже часто акції, які ми організовуємо, вони є міжнародними акціями, так як ми працювали з справами Олега Сенцова чи теж вашого колега Станіслава Асєєва. У цих випадках ми щоразу залучали всі пен-центри за кордоном, їх більше 140. Ми залучали всі українські організації, які діють за кордоном і які теж нас можуть підтримати, для того, щоб кожна з цих подій не обмежувалась тільки Україною, а охоплювала якомога більше країн за кордоном. Крім того, будь-які великі культурні заходи, будь-які конференції, книжкові ярмарки, виставки, в яких беремо участь ми як організація, або в яких беруть участь наші колеги, або наші партнери, на кожній з цих подій ми завжди намагаємося говорити, наприклад, про українських політв'язнів в Росії, в Криму чи на окупованих територіях на Сході. Тобто, до прикладу, на Франкфуртському книжковому ярмарку, один з найбільших, і, по суті, найбільший книжковий ярмарок у світі, останні роки ми щоразу готуємо окремі події або готуємо матеріали, пов'язані з цією темою, для того, щоб ми могли це поширювати на таких заходах. Або інший інструмент може бути це переклади. Переклади – це дуже сильний інструмент культурної дипломатії, і
За останні кілька років у нас було кілька таких проєктів, тобто ми працювали, наприклад, із перекладом на іноземні мови книжки оповідань Олега Сенцова. Книга була перекладена 3 мовами, і доки ще Олег був в ув'язненні, ми змогли з цією книжкою вже звучати на найбільших ярмарках, говорити про неї в Німеччині, в Польщі, в англомовних країнах. І зараз триває ще такий проєкт, ми його теж розпочали раніше, і на наше велике щастя Станіслав Асєєв був звільнений минулого року, але так само минулого року, ще до його звільнення, ми розпочали проєкт перекладу його книжки есеїв, якою опікувалося якраз Радіо Свобода. Книжка називається «В ізоляції». Це книга, яка розповідає правду, побачену, власне, очима журналіста, правда про окупований Донбас. І ця книжка теж зараз перекладається, і вже восени вона вийде німецькою мовою і буде представлена на перших ярмарках, які будуть восени в Німеччині. І на початку наступного року вона вийде англійською. Тобто це теж інструменти, які не пов'язані, це нібито не акція, яку ми сьогодні робимо, але це значно тонша, як ви правильно сказали, культурна дипломатія, яка працює трошки на іншому рівні. Тобто ми включаємо інші аудиторії, ми включаємо інших читачів, слухачів таких подій для того, щоб вони дізнавалися правду про те, що відбувається в Україні і на наших окупованих територіях. Не так много времени у нас остается, но все же интересно спросить, вот учитывая такую довольно разветвленную сеть пен-клуба, да, по всему миру, есть ли попытки украинского пен-клуба как-то повлиять, возможно, на восприятие событий в Украине и того, вот, что произошло в Украине под давлением России после 2014 года, непосредственно в самой России? Есть ли у вас связи с представителями российского пен-клуба, насколько активно они присоединяются к каким-то таким акціям? Ну, я хочу сказати, що починаючи з 2014 року, мені здається, що пен-клуб в Україні дуже багато доклав зусиль для того, щоб повідомити світу правду про ті події, які відбуваються у нас і які можуть інакше трактуватися різними медіа з різних причин, навіть за кордоном. Скажімо, 2017 року український пен вперше провів таку найбільшу подію взагалі для пен-спільноти. Міжнародний пен-конгрес, він відбувся у Львові 2017 року. І починаючи з 2014 року на всіх пен-конгресах, які збирають усі пен-клуби в одному місці, щоразу ми говоримо про факти порушення прав людини і свободи слова в Криму і в окупованому Донбасі. Минулого року на такому конгресі ми спеціально з Міжнародним пен-клубом підготували окрему резолюцію, яка була присвячена якраз свободі слова в Криму. Тобто ми намагаємося щороку підсилювати цю тему, і ніколи ми не стикалися з тим, щоб було нерозуміння з боку наших закордонних колег, так, з інших пен-клубів щодо цих тем. Якщо такі питання виникають, у нас завжди є формат консультувань, і інші пен-центри звертаються до нас з проханням надати експертизу щодо якоїсь теми, яка буде пов'язана з Україною, з війною в Україні чи з анексією в Криму. Якщо говорити про Росію, то там ситуація з пен-клубами є досить складною, тобто там є офіційний російський пен-клуб, з яким ми не працюємо, починаючи з 2014 року. Це пен-клуб, який висловив свою позицію щодо анексії Криму чи щодо війни на Сході, яку ми категорично не розділяємо. Плюс вони неодноразово виступали з підтримкою чинної влади в Росії. Тому це пен-клуб, з яким ми не працюємо і який не брав участі, наприклад, у нашому конгресі, який відбувався у Львові 2017 року. Але на противагу цьому пен-центру, який діє в Росії, і варто сказати, що з ним не працюють інші пен-клуби в усьому світі, на противагу йому були створені нові пен-центри в Москві та Санкт-Петербурзі. Вони так і називаються Пен-Москва і Пен-Санкт-Петербург, і які виконують зараз роль певних опозиційних правозахисних центрів, і з якими ми, зокрема, працювали у випадку справ наших політв'язнів в Росії. Тобто Пен-Москва, до прикладу, організовував чимало акцій на підтримку Олега Сенцова. Мы вынуждены заканчивать. Спасибо вам большое. Это была Татьяна Терен, исполнительный директор Пен Юкрейн или Украинского центра международного пен-клуба. Поговорили в нашем эфире о том, как работает пен-клуб, что такое инструменты культурной дипломатии и как эти инструменты пытаются использовать для того, чтобы повлиять, в частности, и на ситуацию в аннексированном Крыму. Спасибо всем слушателям, которые к нам присоединились, всем, кто звонил. Напомню, что такая опция есть у вас в каждом нашем прямом эфире, поэтому используйте.
используйте эту возможность. Я, Елена Римовская, с вами прощаюсь и желаю хорошего дня.